дивіться, те, що касається, у нас по зернопродукту зона вирощення пшениці, вона, в принципі, розділена на дві таких. Це більш південніші райони, де раніше зійшов сніг, буквально на місяць вегетацію відновили раніше, так? І ми там бачимо зараз кращий вигляд на врожай, чим північніші філії, це там Козятницька філія, Хмельницька, де, якщо ми тут починали вже робити в полі, то там ще сніг лежав. І якісні були посіви до чав. Останній сніг у нас випав десь в кінці березня, правильно? 24 березня і лежав до 14 квітня ще були це. А до того часу пшениця, по-перше, була не на мерзлій ґрунті, по-друге, вона відновила вегетацію і якраз ці посіви і підопріли. Ми кілька площ, невеликі площі, вони пересіли. Я думаю, що десь в межах 6 тонн ми можемо очікувати цей рік урожай пшениці. Вау. Ну, середньому. Тут більше, там може трохи, там в межах 5-5,5, тут за 6, а у середньому на 5 тонн мусимо вийти. Це в середньому, це так? Це в середньому, так. Да. Що касається зимних ячменів, то на сьогоднішній день, враховуючи ці опади, які випали, вийде також хороший. І я думаю, що там теж десь за 6 тонн повинно бути у нас.